Незвіданий та завжди цікавий космос привертає увагу як дітей, так і дорослих. Як же буде працювати оновлений планетарій, дізнаємось від гостей, які прийшли до нашої студії. Це Юлія Риженко, лекторка планетарію, і Катерина Барбашина, організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності планетарію. Тож, дівчата, рада вас бачити. Доброго дня. Добрий день. З приводу того, що зараз відбувається в планетарію, говорить усе місто. Всі чекали, нарешті дочекалися. Відкрився оновлений, дуже гарний, і трошки розкажіть, що ж зараз буде чекати на усіх, що там у вас є, які експонати цікаві, які екскурсії, як все це буде відбуватися. Ну, давайте з кого почнемо. Катя, з вас? Давайте. Ми дуже чекали, дійсно, відкриття, і случилось воссоединение наших посетителей і нас. Ми так хотіли вже, наконец-то, показати, що ж ми готовили. Сейчас уже доступны для каждого, то есть вы можете зайти на наш сайт, купить билет, выбрать программу как для деток, так и для взрослых. Интересно, от 4 лет и до 100, то есть в любом возрасте. У нас, мы можем сказать, что посещение сейчас дополнено такой экспозиционной зоной, конечно, которой я больше всего хочу рассказать. Вы приходите, и сразу же вас встречает лектор и проводит вам небольшую экскурсию по экспозиции. Вы можете взаимодействовать сразу же в поле. Навіть отак без підготовки якоїсь. Чи треба готуватися вдома? Як ви думаєте, дівчата? Лектори, звісно, готуються. Ми і до відкриття готувалися, тому що ми ж повинні подати лектори, цікаву так. інформацію. Я маю на увазі тих відвідувачів. Чи потрібно прочитати щось і знати про зоряне небо, наприклад? Чи ні? Як ви думаєте? Я думаю, що лектори взяли на себе цю відповідальність, і тому людина, якщо нічого не знає про космос або зоряне небо, із задоволенням дізнається щось нове без попередньої підготовки. Так, приходиш до вас і пірнаєш абсолютно з нуля в ту атмосферу, яка є, і одразу відчуваєш себе десь в космосі. І виходиш уже таким підготовленим астрономом, самим настоящим уже готовим. Які вже екскурсії на сьогоднішній день є, розкажіть трошки про них. Есть сейчас у нас три основных фильма, и под которые уже корректируется программа. Есть «Полярис», это для самых маленьких, от 4 лет, для деток. Акцент там идет на детский мультик, и, конечно, перед этим есть лекция о звездном небе, но в таком формате более легким для деток, для самых маленьких. И перед этим, конечно, тоже экскурсия по экспозиции, это стандартный такой набор. Также у нас еще есть фильм про солнце и «Шлях Европы до зерок». Может, Юля более детальнее про какой-то фильм расскажет. Ну, давайте мы про цей фильм поговорим. Этот фильм у нас тоже стартует. Он там рассказывается про телескопы, которые наблюдают именно глубокое звездное небо. Это далекий космос, далекие планеты. Так, а вночі можно прийти подивитись на зоряне небо? Ну, на данный момент нет, но у нас готовится площадка специально вот для наблюдения за звездами под открытым небом. Мы сейчас готовим это. Пока можно наблюдать с дому, можно у нас спрашивать, что можно увидеть. Мы частично стараемся там в наших соцсетях публиковать, что мы можем увидеть в тот или иной день, какие-то особые события астрономические. Но на данный момент нет, но очень скоро мы подготовим. Можно будет даже ночью приходить, и мы будем наблюдать вместе с вами. Ага, ось так. Да. Тобто вже так заінтригували ви тих поціновувачів справжнього зоряного неба, які хотіли би вживу подивитися і все дізнатися. Чи будуть виїзди, можливо, на якісь платформи, де є чітко прослідковується зоряне небо, де можна все це побачити? Чи будуть такі варіанти? Зараз ми працюємо над цим і дуже хотіли б, звісно, тому що 2 роки, поки заклад був на реконструкції, звісно, багато дніпрян і гостей міста запитували про виїзні заходи. І зараз ми сподіваємося, що от влітку ми це відновимо. Ми працюємо над цим. Так, ну поки що, насправді ж, і така ситуація із ковідом, тобто, можливо, якраз до літа вже владнається щось, і можна буде говорити більш детальніше. Як зараз працює планетарій, чи зранку і аж до вечора можна відвідувати, чи є якісь особливі години? Ну, у нас все розписання в цілому ми стараємося публікувати на сайті, ми працюємо кожен день. Поэтому особой популярностью пользуются сеансы, конечно, уже вечерние, в будние дни и выходные, то есть это на 10 сеансов, есть в обед сеансы и вечерние сеансы. Вот, наверное, такие самые популярные – это будние дни, 3-5 и выходные. Вже відбулось відкриття, вже так феєрично, можна сказати, розпочав роботу планетарій. І які ж питання ставили найбільше, що цікавило тих
людей, які прийшли до вас, можливо, розкажете ви. Перше, найбільше запитання, коли відкриваємося, які програми, для якого віку, наприклад, що цікаво буде там дитині від 4 років, що буде цікаво школярам, що буде цікаво вже там, наприклад, тим, хто багато-багато всього читає і знає, що от таким підготовленим буде глядачам. Це найбільш типові запитання про програми. Що нового з'явилося, також запитують. Ось тому. Угу. Ну, а нове? Що нове? І насправді. Ну, от ви вже сказали, що там дуже цікаві експозиції, так? Так. Які просто оновили сприйняття планетарію самого, так? Ну, і ремонт, звичайно, і все решта, що там зараз відбувається. Але ж хочеться чогось, знаєте, такого, чого не було взагалі ще ніде. Чи є у вас ось те, чим можна пишатися, дійсно? Ну, в целом программы, они обновлены, они уникальны. То есть мы стараемся делать уникальные программы, уникальные фильмы, которых нету в Украине, да, то есть где-то даже в других странах, возможно, только есть. И само оборудование, то есть оно абсолютно новое, оно 2022 года. То есть, а що там можна побачити такого? Ну, тобто це вже реальний розмір чи що, так? Звісно, можна полетіти на інші космічні об'єкти, можна політати між кільцями Сатурна і роздивитися кожну маленьку піщинку в його складі, можна подивитися на нашу галактику об'ємну, можна подивитися на інші сусідні наші галактики. От, тому ефект присутності у залі, доповнений ще й гарними звуковими ефектами, картинка, і все це створює дійсно ефект присутності у залі і таке відчуття, от, ніби ми там є. Це дуже захоплює. І із новинок ще у нас з'явилася космічна лабораторія, де ми чекаємо, чекаємо знову ж таки після... коли буде сприятливі умови. І ми чекаємо дійсно на навчання маленьких і дітей, і старших дітей до нашої космічної школи. Що буде входити до цієї космічної лабораторії? Які уроки вже пропонуються? Ну, тобто ви ж ще не відкрили її, так? Ми ще повністю. Так, над нею працюємо. Я думаю, що ми залишимо це в секреті. Поки ага, це поки ще таємниця. Так, ми зроблюємо це і дуже скоро ми об цьому розкажемо. Так, дуже багато раніше було лекторів таких, які були віддані своїй справі і, ну, такі серйозні люди. Чи зараз вони залишаються працювати там? І розкажіть трошки про ось тих людей, ну, які справді тримають усю справу в своїх руках, так би мовити. Так? І, можливо, з'явилися ще і молоді люди, які теж з великим бажанням приєдналися до того, щоб розказати більше про зірки і взагалі про космос, про космічні зоряні тіла і все решта. Ну, у нас працює, залишилася працювати лекторка Людмила Олексійна, яка понад 45 років працювала у закладі, і зараз вона зустрічає гостей з великим задоволенням. Деякі гості її чекають, особливо, які були раніше. Звісно, у нас оновлення складу, у нас з'явилася от в команді Катя, наприклад, у нас з'явилася організатор виставкового простору, у нас з'явилися адміністратори, і ми відкриті до нових людей, молодих, зацікавлених, щоб дійсно наш заклад підтримував цей статус завжди, щоб завжди було цікаво. Тому так, у нас оновлення. Так, ну от про комфортні умови. Дуже багато написано у вас, що будуть комфортними умови. Ну, комфортні це як? Це можна десь зручно вмоститись, так? Можливо, там є у вас якісь смаколики, не знаю, чай, кава, чи ні? Да, все это буде. Даже от кресел, так, многие переживают о том, что будет неудобно сидеть на кресле. Кресло удобное, можно откинуться. В целом, ты заходишь, уже приятно находиться, тебя встречают, ты вешаешь одежду. Все условия также для маломобильных людей, то есть также есть и пандус, и все места, то есть в этом плане, что комфортно будет всем, удобно, комфортно, и мы стараемся каждого посетителя окутать заботой, чтобы он хорошо себя чувствовал, помочь со всеми экспонатами, если ему что-то непонятно, рассказать, и как сказать, каждый для нас стал таким членом семьи на то время, пока он сюда приходит. Пока... Угу. Еще цікаво буде будь-кому, например, если у нас есть экскурсия, если человек не хочет ходить со всеми, она может
може самостійно считати біля кожного експоната як QR-код, самостійно її считати і в наушничках собі послухати інформацію. Захоче відпочити, у космічному класі є зручні місця для сидіння, цікава космічна бібліотека. Тобто кожен знайде для себе щось цікаве. Є інтерактивні столи з інформацією, де також можна самостійно дізнатися. Так, тому я думаю, що зручно буде і цікаво всім. Це взагалі такий новітній підхід, сучасний дуже досить таки. Ну, насправді, люди зараз вже побували в різних країнах і побачили вже і можуть самі вже поділитися досвідом, так? Тож, якщо вже люди надивилися, то їм хочеться, щоб і в нашому місті теж були сприятливі умови, так? Щоб теж так само можна було відпочивати. Як ви думаєте, вже ви досягли такого рівня? Ну, сам планетарій. Чи ще можна над чимось попрацювати? Ну, я маю на увазі і інтерактив, ви вже багато чогось тільки що розповіли. Так, є такі засоби, які допомагають людям швидше налаштуватися і на атмосферу, на ту, і на те, що відбувається взагалі у вас. Ну, нет предела совершенству, конечно, но я думаю, что это уже этот планетарий, он становится с каждым днем лучше. Все это зависит от людей, которые приходят и которые работают в нем. Конечно, я думаю, что такого пространства, ну, в городе нашем точно, ну, наверное, сложно найти подобное такое научно-образовательное пространство с такой интерактивной составляющей. Но то, что он лучше, чем он был раньше, это однозначно. И мы будем делать все, чтобы он становился еще лучше и выходил на новые уровни. Сложно, да, вот субъективно оценивая, делая это все. Но, конечно, я уверена, что нет предела совершенству. Мы идем к этой цели, но уже, я считаю, это достаточно высокий уровень. Но мы будем стремиться и, конечно... Перші відгуки ви вже ж отримали, так? Да. Можна вже про них говорити? Да, можна. Зазвичай, звісно, вони позитивні, тому що люди давно чекали відкриття, і дійсно ми отримаємо гарні відгуки. Є, звісно, відвідувачі, які там, наприклад, щось підкажуть, що там краще зробити, ми обов'язково прислухаємося до цього, тому що ми у цьому... можна сказати, завжди, а от людина, наприклад, от прийшла, там, вказала, що там от було б краще. Ми обов'язково прислухаємося, тому... А чи є можливості змінювати? Знаєте, може хтось хоче насправді полетіти в космос? Це ж теж така може бути справа, так? Ну, тобто, які можливості є, щоб покращувати, поліпшувати умови на сьогоднішній день? І як швидко це можна буде робити? Ну, все зависит от того, что именно. То есть, если люди хотят более масштабно, например, там, новые фильмы, либо какой-то именно аспект им интересно, помимо совета мы их приглашаем принимать участие, да. В разработке, да, сценарии, можно. Да, в разработке, возможно, какие-то вклады благотворительные в развитие. Мы будем открыты, если вы хотите какой-то видеть определенный фильм, можете нам его подарить, потому что это тоже все нужно этим заниматься. И мы очень открыты к людям, которые хотят, в принципе, помочь, да, любой. Можна створювати навіть і фільми. А я хотіла запитати, хто режисер є, так? Ну, це ж треба все одно все це змонтувати, зняти, це потрібно зробити цей фільм. А хто працював над створенням отих фільмів, от ті три, про які ви вже говорили сьогодні, чи це була сумісна робота, можливо, з фахівцями з інших міст, чи це лише власними зусиллями, як робили ми фільм? Ми консультувалися зі спеціалістами з інших планетаріїв, зокрема з європейських, які є розробниками. Європейська південна обсерваторія, вони зараз знімають найпопулярніші повнокупольні фільми, тому ми співпрацювали із ними, робили самі переклад, озвучували, і саме так от у нас зараз з'являються і фільми. Тому я думаю, що і подальша співпраця із такими науковими центрами, які виробляють їх, і таким чином один із шляхів оновлення програм, ось він такий є. Це так, це десь брати, так? А свій? Чи можемо ми створити щось своє? Ну, просто як теоретично, але все одно можливо, і може хтось і зможе долучитися. Да, мы можем, в принципе, можем создавать скрипты, так называемые, да, благодаря системе, которая позволяет, да, выходить на любые астрономические объекты, можно создавать свои собственные фильмы. Все-таки тут нужно больше технически углубиться именно в работу самой системы, в ее нюансы. Мы сейчас над этим работаем, но если есть технические специалисты, которые готовы творить, да, и создавать для нашего города, для детей такие фильмы, помочь нам с этим, мы будем только рады, если
люди так от визовуться помочь. Дівчатка, справді, багато видно, що є ентузіазму, видно, що дуже є велике бажання працювати і щоб покращувати те, що є вже на сьогоднішній день, а зроблено багато, тож наостанок хочеться почути від вас якісь, можливо, рекомендації, побажання для усіх бажаючих, хто прийде до вас в гості. Ми, звісно, чекаємо всіх дніпрян, гостей міста до нас, оновлений планетарій, і ми сподіваємося, що все, що сьогодні ми сказали, ви відчуєте також ці позитивні емоції, наплив цікавої інформації і дійсно, що ви порекомендуєте відвідувати наш заклад і іншим своїм друзям, рідним. Якщо у вас якісь ідеї, ми будемо раді вам допомогти реалізувати, можливо, у вас там ідея якийсь новий експонат у нас зробити, ми будемо співпрацювати і всі ідеї будемо виплачати, тому приходіть, пишіть нам, узнавайте нас, в общем, будемо раді. Дівчатка, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії, стільки всього цікавого розповіли, вже хочеться у вас побувати, подивитися ті екскурсії, послухати. Так, насправді, треба більше дізнаватися про той світ, в якому ми живемо, тож, звичайно, хочеться наповнюватись лише позитивом. Приходьте до нас ще в студію і з новими вашими проєктами. Ми зустрінемось за декілька хвилин.